В ефірі програми відзеркалення. Я Філіп Дикань, Щиро радий вітати вас всіх. Нарешті завершилося зовнішнє національне оцінювання, і стали відомі перші її результати саме на цю тему, про те, як проходило воно цього року, про результати про результати і, звичайно, наші регіональні і я думаю, загальноукраїнські, Ми поговоримо з гостем сьогоднішні, з сьогоднішнім гостем студії Олександром Сидоренком. Він директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Пане Олександре, я вас вітаю. Доброго дня. Доброго Отже, мені хотілося насамперед дізнатися про ваші враження від цьогорічного зовнішнього, цьогорічного зовнішнього оцінювання. По-перше, дякую за запрошення. Я знаю, що ваша передача доволі рейтингова і її багато дивляться харків'яни. Це для мене особливо важливо. Дякую дуже. Ну коли, звичайно, проходить зовнішні національне осіб, без, без вас <с нікуди. Дякую, дякую. ну воно і є чому. Я вам скажу, майже 22 тисячі було тільки учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Якщо врахувати, що в кожного сім'я як мінімум три чоловіки, то це десь під 100 тисяч вже людей цікавиться тема. Багатенько, звичайно. зовнішнє незалежні. Оцінювання в Україні в цьому році було проведено 12-й раз. За цей час е декілька слів воно трансформувалося із того проєкту, який задумувався як протидія е корупційній складовій, необ'єктивному оцінюванню якимось іншим речам, пов'язаним із вступу до вищих навчальних закладів. То на сьогоднішній день ця система трансформувалася уже у загальнонаціональну систему. Незалежного стандартизованого оцінювання знань у багатьох напрямках, хоч тільки дивіться проекти цього року. Ми не встигли закінчити зовнішнє оцінювання, от яке зараз у нас відбулося. Але у нас на порядку денному, по-перше, ми разом з цим провели державну підсумкову атестацію. Державна підсумкова атестація – це свого роду екзамени на право отримати свідоцтво про загальну середню освіту. Воно завжди проводилося в школах. Ми його провели е, уже в цьому році втретє. Причому ми екзаменували. Випускників шкіл е, на право отримати е, свідоцтво про загальну середню освіту, раз. Тих, хто навчається в системі професійної освіти, два. І тих, хто на базі 9 класів вступив до технікум і коледжів. Отже, три таких категорії, через нас вже пройшли е, як державна підсумкова атестація. Е, завтра ми розпочинаємо додаткову сесію для тих абітурієнтів, хто в силу об'єктивних причин не зміг взяти участь в основній Тобто 26 червня. Так, 2-4 липня ми проводимо новий грандіозний проєкт, який ми це десь вже третій рік ми будемо робити. Це називається вступні іспити в магістратуру. Глядачам нагадаємо про те, що після закінчення бакалаврату, після закінчення 4 курсу пошукачі, бажаючі оволодіти магістерськими програмами, здавали вступні іспити в себе в університетах. Поза минулого року така спроба почалася, і в цьому році ми вже вийшли на те, що, по-перше, 100% тих, хто хоче навчатися на спеціальності право в магістратурі, вони проходитимуть зовнішнє випробування всі у нас. Їх по Харківській області набирається в цьому році 2000. тисячі. Ще 7,5 тисяч майбутніх магістрів складатимуть нам іспит із іноземної мови. Це новий такий проєкт. Крім того, у нас на порядку денному в цьому році робота по сертифікації вчителів. Це нова велика робота, яку ми розпочинаємо в е, цьому році. Буквально вона має на меті е, виявлення творчо працюючого обдарованого вчителя з метою його підтримки, в тому числі і матеріальної. У нас на перспективі державна підсумкова тестація для дітей початкової школи. От вони у 18-му пішли у перший клас нашої нової української школи. У 21-му вони її закінчують, і ми проводимо вже там, навіть там державну підсумкову тестацію, правда, з метою загального моніторингу. А як вона виглядатиме цікаво? Вона виглядає, вона проходитиме в школі. Безумовно. Ми не будемо робити пунктів тестування. Так ми це робили. Будуть наші завдання, буде максимально залучені вчителі. І безумовно, там не буде метою диференціації випускників на якісь інші. Категорії навчання, там найголовніше буде визначитися з тим, як спрацювала нова українська школа от на етапі завершення першого періоду 4 навчання. А от уже на, базі, на основі базової середньої освіти після 9 класу. Оці діти, коли доростуть, вони до 9 класу, а це буде 26 рік. Там уже буде е, серйозна е, державна підсумкова тестація, за підсумки якої відбуватиметься диференціація. Одним випускникам 9-го класу буде рекомендовано навчання у ліцеях і гімназіях, Не -не. тобто в 10-11. Інші отримують рекомендації для навчання в професійних ліцеях. Тобто те, що зараз називається система профтехосвіти. Тому це великий проект, до якого ми готуємося. Це схоже на німецьку систему, наскільки я знаю. Ну, це, правильно? скажімо, європейська система, не тільки ну, німецька. Не у всіх країнах, ну, не усіх країнах, але в першу чергу так, так німецька так. відома німеччина, як саме країна, так. де ця провадиться система. Так. Ви таку цікаву, до речі, зачепили тему. Знаєте, хотів поговорити саме про цьогорічне оцінювання, але хочеться трішечки відійти. І якщо ви самі запропонували, то чому б не поговорити? Це дійсно дуже цікаво. Так. Тому буквально декілька питань і швиденько так пройдемося. А наскільки е, жорсткими будуть оці рекомендації? Тобто, якщо людина, ну, видно, що йому краще зайнятися дійсно професійною діяльністю, в чому? Абсолютно нічого поганого немає. Багато хто скажеться, що у нас немає рук, просто так, так, точно, от, робочих так, рук. Так, так. Але батьки, може будуть, та й сама дитина вважати, що йому краще піти, краще піти вчитися далі. От наскільки так. йому будуть жорстко рекомендувати, дивіться, ми mm. жорстко і категорично нічого не робимо, mm -hmm. особливо на перших порах. Я так думаю, це буде політика державна. Безумовно, це будуть рішення уряду, поза всяким сумнівом. Але виходячи з того досвіду, який ми зараз маємо, те, що ми робимо, особливо на перших порах, безумовно. Мовно це такої вже категоричності різкої категоричності не носитиме. Чому? Тому що нам до того часу в Україні треба відповідним чином розбудувати систему професійної освіти. Вона повинна бути іншою, навіть у порівнянні з тим, що вже зараз зроблено, вона повинна бути іншою. По перше, вона повинна мати інший статус у загальній структурі освіти. По-друге, вона повинна мати на порядок вищий рівень якості викладання в першу чергу загальноосвітніх предметів. Ну і безумовно професійна підготовка повинна бути такою, на завершенні якої людина зможе забезпечити свою сім'ю приблизно так же на матеріальному рівні, як і той, хто буде отримувати вищу освіту. Я вам скажу, що де певні рухи в цьому вже почалися на Україні сьогодні. Люди думаючи, вони не чекають. Скажімо, от ми, наш регіональний центр працює з Полтавською Сумською областю. Я знаю, по місту Кременчуку, я вже цікавий досвід. Знаю, що вже в цьому навчальному році, ось який почнеться у вересні, з 30 шкіл, у місті 30 шкіл, з 30 шкіл тільки 9 набиратимуть дітей у 10 клас. Угу. Інші. Закінчують навчання в 9 класі, і вони е, стоять перед правда в Кременчуці, добре розвинена промислова структура. Там, слава Богу, ще промисловість добре куди працює йти і, і є куди йти. Тобто, оцей такий хід він перспективний. Він безумовно буде накреслений. Я думаю, що новий уряд і нова влада в Україні не поламає цього, так як було колись, коли 12 річну освіту. Значить, спочатку ми всі над на, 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 на нею напружувалися, готувалися, потім раптово визнали, що вона. Непотрібне. Тобто, якщо закінчити ці питання нашого великого стратегування, то я ще повинен сказати про міжнародні моніторингові дослідження. В цьому році Україна вперше, в числі 80 країн, провела моніторинг якості знань, моніторинг загальної підготовки 15-річних підлітків, незалежно від того, де вони навчаються. Чому 15-річних? Тому що в усьому світі діти в 15-річному віці якраз і стоять на порозі свідомого вже самостійного вибору, закінчують базове навчання. Це в першу чергу практично було з єдиною метою зроблено для того, щоб співставити якість загальної середньої освіти у нас. Із світовим досвідом, так як, як ми виглядатимемо на фоні цих 80 Це була дуже велика робота. Це було, я скажу вам, дуже цікаве дослідження, несумно і, і ми з нетерпінням чекаємо грудня місяця. А це в грудні буде визнано. Це вже представлено. результати там іде серйозна обробка, серйозний аналіз. Тільки в грудні місяці ми отримаємо ці висновки. і ви, ви правильно кажете, я думаю, це цікаво буде не тільки освітянам. Звичайно, ми подивимося як ми вчимо оці, оці майже 30 років. Як ми вчили, як наші загальна, загальна підготовка наших дітей? Окрім перемог на міжнародних олімпіадах, окрім успіхів на ЗНО, як цілому наша система освіти от, виглядає на фоні на фоні восьмидесяти, як принаймні тих країн, які брали участь? Цьому. Пане Олександре, ну користуючись нагодою, відразу сподіваюся, що ми побачимося у грудні в цій студії в ефірі, обговоримо саме і, і ці. Е, хотів сказати проблеми, сподіваюся, що це не буде проблемою. Для, для України, так, якраз. Так, так. Так. Е, ще одне питання на цю ж тему. На вашу думку, е, наскільки змінилася професійна зміна? З професійного освіта, ну, порівняно, скажімо, з тією, що було 10 років тому. В, в моїй оцінці, в моєму баченні, вона дуже серйозно змінилася. Я часто буваю в установах професійної освіти, і я бачу, що за останні 5-10 років ну, вона змінилася докорінно. По-перше, на базі кількох, скажімо, 4-5 училищ, створені центри профтехосвіти. По-друге, вони потужно оснащені, вони отримали потужне технологічне оснащення. По-друге, їм серйозно покращили матеріальне забезпечення. Ну, я вам скажу, у нас є зараз такі професійно-технічні училища, вони, правда, називаються вже там, скажімо, центр, де є на певній спеціальності вже конкурсний відбір. А що це наприклад? От, скажімо, це наприклад, на вулиці Малопанасівській є. Професійний центр підготовки для працівників там побуту, такий довгий-довгий такий перелік. Це сьогодні солідний заклад, у який вже не кожного і візьмуть. Отак навіть. Так. І, і таких прикладів вже таких прикладів можна навести чимало. А При... чим випускники займаються? Ким становляться? Значить, там сім чи вісім спеціальностей, починаючи від гіда екскурсовода угу. і закінчуючи помічника бухгалтера, касира. Повара кондитера і так далі. Художника оформлювача, до речі, і так далі. Тому ось такі приклади. У нас така прекрасна, скажімо, трансформація профтехучилища відбулася у Лозовій. Прекрасний центр відкрився у Куп'янську. Безумовно, це не те, що ми плануємо, і це те, чого хоче певно суспільство від цієї системи, але це вже серйозний крок. Це вже серйозний крок, і він показує, що такі речі реальні. Тут ще знаєте, добре доводити, що а, ну не може бути в країні там, а а тим більше в якійсь окремій області, в якомусь окремому регіоні, наприклад, дві тисячі юристів чи менеджерів, чи я не знаю журналістів, таке інше. Потрібні дійсно працівники робочої руки, як ми з вами сказали. Бачите, я би це все пов'язав з проблемами, все таки нашого економічного і суспільного розвитку. Чому йшли туди? Тому що в той час це було престижно, в той час Звичайно. це було в той час, скажімо так, людина, яка має погони, образно скажемо. Один батько мені колись сказав, я хочу мені все рівно де, де буде навчатися дитина, тільки щоб були погони в неї. Яка в цьому філософія? Бачите, це філософія суспільства, у якому, так, ну, так. У якому от царює ну, так скажу, безроздільна влада, безроздільна влада тих влада сили. От на превеликий жаль, це мало місця. людина при місці, при званні так би так. мовити. На жаль, Так. у розумінні батька пагони це було це. Воно рятувало від усього. Маєш пагони, значить ти застрахований, неважно які вони. Ось це б хотілося б поламати, головне дійсно. Ну давайте повернемось до цього року і до зовнішнього незалежного оцінювання. Ось стали відомі перші результати, як так. ми казали, і саме ті, хто отримав 200 балів хоча б з одного предмета, і цікава така ситуація складається. Ну на першому місці. Київ там 63 учні, здається, отримала. А 61. 61 учень. Ні, вибачай, 63, 63 41 41 у Львові. Так, Так, 41 у Львові так. І, 25 і 25 у 15. Харкові. Так. А, ось як можна ці цифри співставити? Про що це як це ось це третє місце, про що воно говорить? Давайте так. <клес> Давайте так. Я найголовніше попрошу вас і всіх наших глядачів, щоб ми домовилися і розуміли, що кількість 200-бальних оцінок. Не можна і неправильно ототожнювати із загальним рівнем якості освіти. Так, він на Харківщині високий, безумовно. Але е, взагалі результати зовнішнього оцінювання ідеалізувати в якості єдиного критерія оцінювання якості освіти принципово неправильно, бо він залежить від багатьох чинників, в тому числі соціальних, е, якщо говорити про різницю між школою у місті угу. і школою в селі. Але він корелюється по великому рахунку, от те, що ми отримали сьогодні, пропорцію 200 бальників, коли ми в кінці серпня чи вересні вже отримаємо комплексний звіт українського центру, коли ми побачимо, яка питома вага дітей, які просто не здолали поріг, не здолали поріг, який дає їм право навчатися у вишах. І це буде набагато більш об'єктивний показник, тому що якщо е, випускник отримав 200 балів, скажімо так. То це не завжди, чесно кажучи, заслуга школи. Це дуже репетиторство і таке так, інше, так, Так. Це дуже, це дуже часто значною мірою є заслуга сім'ї, репетитора і самої дитини окремо взятої. А як, якщо ми візьмемо показник, здолав чи не здолав поріг, який дозволяє е, освоювати програму вищої школи, оце вже показник роботи школи. Це вже видно. Як змогли навчити мінімально, як змогли навчити той мінімум, який дає можливість дитині далі використовуючи свої можливості внутрішні і зовнішні, навчатися далі? Це вже буде більш об'єктивний показник. Далі ми матимемо показники, скажімо, по селу, по місту. Ми матимемо показники по всіх предметах, по градаціям, скажімо, максимальної шкали за 160, за 180 балів. Тоді вже... Оці показники зовнішнього оцінювання, вони ближчими будуть до оцінки, але ще раз наголошую, невичерпними тільки на одних результатах ЗНО оцінювати роботу школи в цілому буде неправильно концептуально. Що стосується 200 бальних оцінок, ну, по-перше, мені сьогодні задали питання ваші колеги-журналісти, чим пояснити те, що Харківщина, нарешті, повернулася в трійку значить, кращих, то я хочу сказати, що вона з неї ніколи і не випадала. Оця тенденція Львівська область і Київ попереду, а ми третіми, от вона зберігається практично протягом усіх років 12, про 12 от, років землі. Цікаво, чому Львівська на другому місці. Давайте давайте, правильно, давайте Київ не будемо чіпати. Я, не, так, звичайно, то є окрема річ, і там є пояснення, цього можна не чіпати. Е, це питання, з моєї точки зору, потребує глибокого соціологічного дослідження. Я би пояснив це. Іншим трішки іншим прагненням, мабуть, до... я скажу вам одне. Одна з причин, з моєї точки зору, полягає в тому, що е, в моєму розумінні процентів 80 школярів у Львівській області ходять до церкви. Угу. Що вони ближче до Європи і вони, мабуть, скоріше відчувають важливість і гостроту знань. Я ні в якому разі це не прив'язую до того, що там учителі краще, а тут гірше. Тут є. Комплекс соціальних чинників, які треба вивчати. Ну ви казали, я з вами абсолютно згодний. Дійсно, що і сім'я, і родина грає дуже велику роль, і репетитори може і інші. так. Може, а ось але все ж таки ви ще назвали один чинник роль церкви, і це це цікаво. Моральність, рівень моральності. Угу. Я думаю, всі ми з вами були е, на західній Україні. Львові ми спостерігали, що, що таке церква. Для цього населення це все-таки вона несе світло, вона тут несе до добра і до навчання ставить до навчання. Вона вже трошки робить іншою людиною. Боже спаси, щоб нас розуміли та для що це є основною причиною. Ви мене спитали мою приватну думку. І це кореляція знов-таки по регіонних однозначна. областях. Звичайно, ну, тут ну а потім будемо говорити львівщина, це доволі розвинений регіон вищої освіти. Ага. Львів один із, один із найкрупніших центрів після, після Харкова Дніпра і. І разом з Одесою це один так, із країн. Ну, у нас, вищої у нас і... все ж таки стільки ві... вишів, при чому вищих, як і на перших місцях, а значить, що і, в... і викладачі, які там викладають і займаються репетиторством, підготовкою також на високому Врахуйте рівні. Врахуйте ще один нюанс. От якщо брати структуру вищої освіти, куди входять технікуми коледжі, mm -hmm. перший, другий рівень, університети, третій, четвертий, то у нас технікумові коледжів менше, ніж у Львівській області. Тобто. Там менше, uh -huh. там менше університетів, менше академії інститутів, але на набагато більш розвинена система коледжів. Практично в кожному другому райцентрі є коледж, той чи інший, угу. розумієте? Ну то інше питання, так, то, то питання, так, яке потребує все, це те, що я зараз скажу, це такі мої думки, може не дуже вони причесані, а все це треба ну, потребує цікаво. Соці... Цікавий ваш погляд, людина, яка знає, все ж таки так, цю ситуацію. Так. А скажіть, будь ласка, скільки, якщо це відомо, звичайно, у нас на Харківщині отримало 200 балів за три. По, по, по трьом предметам. По трьом предметам є е, єдиний випускник школи номер 8 Московського району. Це унікальна mm. просто річ, унікальна просто річ, де дитина по, по трьох предметах отримала 200 балів. До речі, четвертий за 190 теж. Е, у нас, е, і це один такий приклад, більше немає. У нас є, скажімо, в ліцеї, гімназії. Є, ну, по-перше, треба сказати про те, що з тих 25 оцінок, які ми маємо на сьогодні, е, всього три. Це оцінки поза межами міста Харкова, як я кажу за окружною дорогою. Uh -huh. По-перше, найперше, що б я відзначив, би, це Льоша Колесник із третьої школи міста Купінськ, який єдиний в Харківській області, отримав 200 балів з англійської мови. Це унікальний випадок, унікальна річ. А якщо ми ще врахуємо, що на англійській мові вже другий рік у нас було аудіювання. Коли треба було сприйняти на слух аудіотекст угу. і потім відтворити відповіді на це питання. І це місто Куп'янськ, це нема такого рівня, там, напевно, ну, напевно, хтось допомагав готуватися, не знаю. Але єдина, єдина оцінка 200 балів з іноземної мови на Харківську область, вона в місті Куп'янську. Хотів би ще також відмітити, в Куп'янському районі, до речі, теж. У глушківській школі є хлопчик, який отримав 200 балів з хімії. Це технологічно складний предмет, і він не простий не не просто дається дітям у школі. До речі, з хімії у нас найбільша кількість 200-бальних оцінок чомусь. Саме з хімії? Саме з хімії. так. Да. Якщо ми маємо, скажімо, з математики сім, з української мови і літератури чотири. То з хімії ми граємо вісім. Ось ви передали моє запитання. Я все, все ж таки думав, що з математики. Виявилося ні, <рес> так цікаво. У нас завжди було більше з математики. Ось, завжди було більше з математики. То повертаючись до цієї, да і ще одна оцінка в місті Чигуєві з української мови і літератури. В у школі номер 5 здається. Всі інші 22 оцінки це оцінки міста Харкова. Власне, в цьому <рес> немає нічого й дивного. На те він і Харків, на те він і є центр державної науки. Ну, І це завжди, ось всі ці 12 років, так, звичайно. Так, так. так. А знаєте що? І це також показово. Ось я проведу статистику, яку ви вже оголошували. Е, значить, з трьох 200 бальників вчаться чи навчалися у харківському фізико-математичному ліцеї номер 27 Так було завжди. І це показник. Так дійсно. було завжди. Е, ну, взагалі, щоб знали глядачі, певно знають. І вам хочу сказати про те, що. Діти 27-го фізмат-ліцею щороку складають основу української національної команди на міжнародних олімпіадах з математики і фізики. У нас дуже сильні математики. Так. Таких шкіл, як 27-ма в Україні, більше нема. Це я запевняю точно. Є ліцей при Київському університеті, є ліцей при Львівському університеті, але такого потужного педагогічного потенціалу по точних науках, який є в 27-му фізмат-ліцеї на Україні. Я впевнений немає. Угу. У нас серйозні, серйозні знання і серйозні результати з року в рік, де є 47-ма гімназія в Шевченківському, міському Шевченківському районі. То оці три оцінки з математики в 27-й школі, вони, це, і це і є школа, яка дала найбільшу кількість, ну, якщо не рахувати ту дитину, яка дала три бали так. одна у 8 школі. До речі, чекав, всі три оцінки з математики це дівчата. Саме дівчата? Так, так це дівчата. Яка цікава статистика. 161 школа на району має, має ще дві 200 бальні оцінки, решта по одній. Ви знаєте, що мене дуже вразило із такої загальноукраїнської статистики ЗНО. Ось дивіться, з тих, хто отримав по 200 балів, 17 школярів, які отримали їх за українську мову і літературу, за англійську 36%. Так. В два рази більше. Чому Чому іноземну мову знають краще, ніж рідну. Я, По-перше, по ваша теза Невірно, видається так? сумнівною. Вона видається сумнівною. Справа в тому, що система оцінювання у зовнішньому незалежному оцінюванні є рейтингова. Простіше кажучи, максимальну оцінку 200 балів можна отримувати не обов'язково, коли відповів правильно на всі питання. Буває таке в нашій практиці по окремих предметах з року в рік буває, що ось жоден абітурієнт в Україні не дав правильних відповідей на всі питання. Умовно, скажемо, 58 питань. Uh -huh. Ніхто правильно не дав відповідь. На 57 теж ніхто не дав. А от на 56 30 родіток дали правильну відповідь. Оце оці 36 і є 200 балів. Uh -huh. І далі йде відрахунок уже до 100. Я завжди навожу аналогію із спорту. У чемпіоном збігу на 100 метрів стає не той, хто пробіг за 11 секунд, а той, хто пробіг скоріше за всіх. Тобто, можна в принципі сказати, що тести з української мови та літератури навіть можуть бути складніші, так? Абсолютно правильно. Но вони а вони є можуть складніше? бути різними. Ага. Вони можуть бути різними. І одного mm. разу от, чемпіон той, хто пробіг за 11 секунд, іншого разу він теж чемпіон, але він потратив 4. Чотир... Чому склад? Оцієї бригади, склад цієї команди, оця група, оця репрезентативність, оцей контингент, він інший. Тому, uh -huh. е, тому тут висновки ці робить. От коли ми зробимо всі ці аналізи, про які я сказав, по всіх складових ЗНО склав, не склав 180 балів, 150, державна підсумкова атестація і так далі. І так далі. Тоді можна говорити. Справа в тому, що кожного року Міністерство освіти і науки затверджує програми підготовки до ЗНО. І вони нічого, крім шкільної програми, в себе не включають. Там одно, одно по-любому, коли б якби не було, то вони, вони ця програма зНО вона базується стопроцентно на шкільній програмі. У нас бувало, буває в практиці таке часто: приходить дитина і каже, ми цього в школі не, не вчили. Виникаємо так. Більше того, ви значно краще звичайно від мене знаєте, що рік від ріку в рік батьки скаржаться на те, коли дивляться підготовку. Да, по цю програму кажуть, та вони таке тут понаписували, що наші діти навіть не чули про це і не можуть відповісти на ці завдання. Значить, і у нас був один випадок, коли ми це дослідили, чесно кажучи. Mm -hmm. Ну така була дуже дискусія. Дуже абсолютно адекватні, спокійні, нормальні батьки. і Вони переконувалися, що дитина в школі не вчила. Ми проаналізували, вивчили ситуацію. Дитина дійсно не вчила. Але справа в тому, що хворі учителі, ніким було його замінити. Ага. Є державний освітній стандарт, є перелік тем, є кількість годин відведених на вивчення тої чи іншої теми. І кожен керівник школи, кожен учитель, він це його діло честь, він відповідає головою ну, за може, те, що це ця залежить Це програма... ще від того, як скласти сам тест, як подати цей тест. 에... Ну, скажімо так, тестологія в Україні це наука нова. Як я сказав, ми вже сьогодні говорили, ми всього 12 років працюємо в цій системі. Це дуже мало. Це складна наука. У ній дуже багато різних речей, які напрацьовуються досвідом. І наші тести стають із року в рік все, все кращими, все валіднішими, які все точніше відображають рівень знайдіти. Яка там система? Але недоліки можуть бути все ж таки? Все може бути. Давайте знаєте, Я хочу цим питанням. У нас буквально 5 хвилин залишилося, тому ж і менше. Я хочу цим питанням завершити, але перед тим поставлю ну, питання, яке все ж таки виходить з, з, з цього. А, як вважаєте, а, чи велике буде наплив оскаржень від батьків? Чи, а, і, я, я вже кажу? зараз можу сказати, так. що кількість апеляцій. На результат. У нас є апеляція на процедуру і є так, апеляція так. на результат. Кількість апеляцій на результат в Україні не зменшується, вона е, потрішку зростає з року в рік. І це нормально. Кожний абітурієнт, кожен учасник зовнішнього оцінювання має повне право оскаржити і переконатися в правильності чи неправильності оцінки. З вчорашнього дня в українському центрі почала засідати апеляційна комісія. Яка надзвичайно прискіпливо розглядає кожну звер... кожну заяву, кожне звернення. І максимально, коли з'являється можливість, коли дійсно є, скажімо, двояке трактування у якомусь питанні, безумовно, рішення приймається на користь абітурієнта. Але кількість задоволених апеляцій в сторону збільшення оцінки, вона мізерна. Вона є, але вона мізерна. У нас настільки вже серйозно відпрацьована система перевірки і оцінювання, що ця кількість абсолютно мізерна. До речі, є кількість коли за підсумками апеляції оцінка і знижається? Правда, вона Буває ще такі. мізерніша. Правда, вона ще мізерніша, але прецеденти є. Ну і останнє запитання, буквально коротко попрошу відповісти. що на вашу думку можна десь, як ви сказали, подкоригувати в цій системі нинішній? Якщо варто взагалі. Найголовніше, найголовніше, за що нас критикують, це те, що у нас творча частина тесту є тільки в математиці, українській мові і наземній мові. Угу. От, скажімо, такі предмети, як фізика, хімія, біологія, практично, ми абітурієнтові пропонуємо по великому рахунку обрати правильну відповідь, а не дійти до неї логічним шляхом. От математиці це є. Угу. В українській мові є, в англійській мові це є. Е, дуже б хотілося, дуже треба, і нашу систему часто критикують і, мабуть, правильно, про те, що у нас мало можливості в абітурієнта під час зовнішнього оцінювання показати свою логістику, своє вміння логічно мислити, своє вміння знаходити істину, своє вміння творчо підходити і показати своє вміння рухатися у напрямку пошуку істини. Оце дуже важливо. Це для нас дуже важливо, і над, цим, і над цим треба працювати. І це ми розуміємо, але це я скажу це дуже великі кошти. Це просто дуже великі кошти. Ну, сподіваємося, що, врешті-решт до цього дійде, бо дійсно про це говорять. І головне, щоб дитина була не, знаєте, не спрямована на конкретно щось, а вміла ще й дійсно думати, логічно думати. Ну, ти ж називається Абсолют. мислити. Абсолютно згоден. І останнє може, що треба було б змінити, це треба. Зробити більш суворішу відповідальність за порушення процедури, тому що ми просто видаляємо та все, скажімо, є країни, в яких той, хто порушив процедуру під час зовнішнього оцінювання, він три роки не допускається до конкурсу ну, в вуз у цьому подив... році. Цьому році 26 випадків у нас було, коли ми змушені були видалити абітурієнта і анулювати. Результат. Нічого немає ідеального. Пане Олександре, дуже вдячний вам за бесіду. Про результати цьогорічного зовнішнього незалежного оцінювання ми говорили з директором Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександром Сидоренком. Я з вами прощаюся. До побачення.